Тендер на виконання робіт по реконструкції водопроводів, запірної арматури і будинкових вводів провели у Коломийському водоканалі. Тендер був міжнародним, але участь у ньому взяли лише дві львівські фірми. Спостерігали за перебігом заходу і наші журналісти. Міжнародний тендер на проведення робіт Коломийський водоканал оголосив ще 7 вересня. Згідно із законодавством, після 45 днів захід необхідно провести, що керівництво комунального підприємства і зробило. А протягом наступних 30 днів тендерна комісія визначатиме переможця. З двох ми маємо визначити одного. Ну, один дав пропозицію на 6 мільйонів 900 тисяч, наступний 6 мільйонів 80 тисяч. А ці гроші має бути зроблено три вулиці, реконструкція водопроводів – це є вулиця Бандери, вулиця Лепкого, Шептицького, Сліпого. Потім заміна запірної арматури різних діаметрів від 100 до 600 міліметрів. Також майже у всіх районах Коломиї будуть замінені будинкові вводи, в першу чергу по вулицях Леонтовича, Сахарова, Палія, Богуна, Мазепи, площі Привокзальній. А незабаром оголосять ще один тендер. Реконструкцію насосного обладнання, система дезінфекції, система очистки, автоматизація і диспетчеризація. Ну, там більш такий солідний, бо там 2 мільйони. Доларів. Найважливіші плани Коломийського водоканалу – поміняти всі аварійні мережі, водопроводи і каналізації. Тоді можна буде робити дороги і забути про витік води, каже Ігор Калиняк. Щоб ми більше місто не рили, щоб ми не копали, щоб у нас не було втрат, щоб люди не… Ну, на думку людей, насправді то так немає, що вони платять, наша вода лється містом, а вони за то платять. Це і наші збитки, це і наша заробітна плата, це і все. Ну, але, на жаль, так є. Фірма, яка виграє тендер, зобов'язується виконати усі необхідні роботи протягом року після підписання контракту.